Ви дивитесь інформаційну програму «Южницькі новини» і з вами у студії Галина Говда. Вітаю! Коротко про події на початок тижня. Морський торгівельний порт «Южний» провів екскурсію для дітей своїх працівників. Правоохоронці спіймали велосипедного крадія. До «Южного» їдуть сербські волейболістки. Наші дівчата готуються до бою. Діти портовиків побували на робочому місці своїх батьків. Для юного покоління провели оглядову екскурсію територією державного підприємства «Морський торгівельний порт «Южний». Діти ступили на борт флагманських буксирів, посиділи за кермом спецмашин та побачили справжнє шоу у пожежній частині порту. Разом з ними в серці підприємства побувала Юлія Гринишина. Першим, що відвідали діти, став музей історії порту «Южний». Тут 88 юних розвідників побачили масштабний макет підприємства, скористались старовинним диспетчерським телефоном та сфотографувались за штурвалом. Далі на дітей чекала екскурсія в портофлоті підприємства. Школярі побували на буксирах Геннадій Савєлєв та Володимир Іванов. Справжнім подарунком для дітей стала можливість зайти в кабіну капітана. Це вирішили. Вот эти маленькие почемучки, они начали задавать вопросы своим родителям, где вы работаете, как, что, почему. И родители начали задавать вопросы профсоюзному активу. Профсоюзный актив вынес на заседание правкома предложение о том, что давайте организуем такую экскурсию. Это, конечно, далеко не все дети, но как первая ласточка. Обратились к администрации, администрация полностью нас поддержала в этом начинании. И дальше уже, конечно, дело техники. Аби познайомити дітей з виробничими процесами в порту «Южний», автобуси прибули на вантажно-перевантажувальний район номер 2. Школярам розповіли про роботу портових кранів та дозволили посидіти за кермом вантажівок. Дім! Вас там вважають? Вопросов было не так много, но некоторые вопросы были интересные. Я бы их выделил и, честно говоря, думаю, что эти дети точно свою судьбу свяжут с портом. Спрашивали за технику, спрашивали за буксиры, спрашивали за то, как суда входят в порт, как их швартуют. Спрашивали за то, какие грузы перегружаются, в какие части мира они идут. Спрашивали о том, какая глубина возле причалов. Спрашивали, ну это в основном детки постарше. Детки помладше, они в восторге, горящие глаза, и вопросов не было, просто слушали, замерев. Найвидовищнішим для дітей стала робота вагоноперекидувача. И начинается волшебство, смотрите на вагон. А его клеем приклеили, он не упадет. Сколько клея? Смотрите, смотрите, что происходит с вагоном. Мой ребенок сегодня здесь присутствует. Мне как маме очень приятно, что у людей такие восторженные лица. За такую экскурсию мы очень давно мечтали и думали о ней, как взрослые. И наконец-то она состоялась. Очень приятно смотреть на восторженные лица детей. Очень приятно о том, что дети могут ответить на вопрос, где твои работают родители, теперь намного больше. Якою б цікавою не була екскурсія, проте обід – це обов'язкова частина зустрічі. Аби продовжити подорож до місць роботи своїх батьків, малечу почастували в портовській їдальні. Опісля школярі завітали в пожежну частину порту «Южний». Тут пожежні показали свої професійні навички. Діти побачили, як за допомогою спецзасобів підіймають пожежну машину та гасять пожежу. Больше всего Егор, мне понравилась пожарная часть. Мне понравился костюм пожарного серебристый, который похож на робота. Любая реакция детей, когда у них есть удивление, радость, счастье, это является, как бы, ну, наверное, большим каким-то, большей наградой для взрослого. Поэтому я считаю, что та реакция, которую показывают дети, она искренняя, это хорошо. А это, в принципе, главная цель, дать детям немножечко положительных эмоций, оторвать их от компьютера в наше время, да, то есть, ну, такой более активный отдых сделать.
Подібна екскурсія для дітей-портовиків проводилась вперше. Проте, як запевнили організатори, не востаннє. Економити енергію керівників комунальних закладів закликав міський голова. А зекономлені гроші будуть залишатися на підприємстві. Про це Володимир Новацький заявив під час планової наради. Запровадження енергозберігаючих технологій в місті було одним з питань, які розглядалися під час розширеної наради. Детальніше у матеріалі Катерини Погребняк. Володимир Новацький закликав керівників навчальних закладів міста заощаджувати на енергоспоживанні. Усі зекономлені кошти міський голова планує не повертати до бюджету, а направляти на інші потреби закладів. Минулого року у рамках впровадження заходів з енергоефективності було виконано низку робіт. Це утеплення фасадів шкіл та дитячих садків, заміна вікон і встановлення геліосистем у ДНЗ номер 4, 3 та 5. За результатами моніторингу, у 2016 році в порівнянні з 2015 в бюджетних установах скоротилося використання теплоенергії на 1 мільйон 900 гривень. Економія спостерігається і у житлових будинках. Дмитро Любівий, начальник УЖКГ, розповів, що середня ціна за опалення в Южному становить 22 гривні. В інших містах ця сума сягає 29-35 гривень. Модернізація елеваторних вузлов в домах. Она закончена в городе сегодня, и мы можем сказать, подчеркнуть с гордостью, что действительно мы сегодня, я думаю, что единственный город в Украине, который оснащен полностью, все жилые дома оснащены модернизированными элеваторными узлами и приборами учета отдельными, теплосчетчиками. То есть это как бы работа закончена. Кроме того, есть еще несколько направлений. Это утепление стен жилых домов, потому что они тоже дают определенный эффект. Одно из мероприятий, которое позволяет экономить, безусловно, конечно, это утепление труб в подвалах домов, потому что там тоже идут серьезные потери тепла. Очень многие трубы вообще там отсутствуют, изоляция либо она повреждена, а это как раз те теплопотери, которые учитывают теплосчетчик на входе в дом, но которые не доходят до жильцов. Здесь мы в этом направлении сделали несколько жилых домов в этом году и готовы дальше работать. Начальник Южненського відділення поліції відзвітував про роботу за січень. За цей час у місті зареєстровано 214 заяв про правопорушення. Як і раніше, актуальною проблемою залишається неукомплектованість особового складу. У поліції 23 вільних вакансії. Головний лікар Роман Лиманський озвучив, що сьогодні у відділенні відсутній міський номер, що ускладнює дзвінок у поліцію. В інтерв'ю нашій знімальній групі Вадим Парфентьєв озвучив, як зателефонувати у чергову частину. Коли будь-який громадянин міста Южного або будь-який другий з другого району дзвонить на 102, то, звісно, він потрапляє в Одесу, тому що існує определена єдина база, которая и уже с Одессы дежурная часть направляет сообщения в Южное, допустим, Черноморск там, и в другие города нашей области. Я дополнительно готов дать мобильный телефон и городской телефон. 247-32 и мобильный телефон 063-072-67-27. У виконкомі розглядають варіанти виділення доплати працівникам медицини та освіти. Після збільшення мінімальної заробітної плати стала актуальною проблема однакових сум для кваліфікованих працівників та молодшого персоналу. Зараз питання опрацьовують профільні служби. Його буде винесено на сесію міської ради. Крадія велосипедів встановила поліція. Його піймали на гарячому. 3 лютого співробітники Южненського відділення поліції провели спецоперацію в Одесі. Під час затримання чоловік не чинив опір та зізнався у скоєних злочинах. Як стало відомо, затриманий раніше був засуджений за зберігання наркотиків. Підозрюваного було доставлено в Южне для подальших слідчих дій. Що змусило одесита полювати на южненські велосипеди, дізнавалася Юлія Гринишина. Затриманий розповів, через хворобу легень знайти роботу ніяк не міг, тому змушений був заробляти за рахунок збування чужих велосипедів. Всього на рахунку чоловіка більше 30 крадіжок. Займається незаконною діяльністю протягом 3 років. Тому і займався таким, що мені треба було багато грошей на лікарство, на питання і взагалі. На роботу а на роботу а де? З туберкульозом.
все вот эти подручные средства с собой носили, где взяли? Нет, я в основном носил с собой лом. Ключи тоже бывало брал, но в основном ждал возле подъезда, стоял, пока кто-то не выйдет или не зайдет. Ну, сдавал в ломбард и так на руки продавал кому-то. Велосипеди Одесит крав з візочкових та сушильних приміщень будинків. В розпорядженні чоловіка були різновиди ключів. Всі знаряддя злочину він добровільно віддав поліцейським. Там лом, ключи, ключи от ліфтових, ключи от підвалів, от технічних приміщень, дублікати, а також ключи, так в простонароді називаємо, віздіходи, тобто, з якими можна відкрити, як і в домофонні двері, так і ключі плана віртков, якими ламаються прості внутрішні замки і відкриваються двері. В поліції запевнили, що деякі велосипеди, які вдалося вилучити у крадія, повернуть їх власникам. Некоторые велосипеды уже у нас находятся, то есть сейчас по ним тоже будут опознания, воспроизведения, то есть чтобы потерпевшие их опознали. Над некоторыми остальными велосипедами, то есть сейчас работаем. Работаем, чтобы их вернуть и изъять. Все похищенное сдавалось в ломбарды города Одессы, то есть только лишь в городе Одессе сдавалось. Сейчас работаем в этом направлении. В подальшому кримінальна справа буде направлена до суду, де затриманому буде обраний запобіжний захід від 5 до 7 років позбавлення волі. На сході країни продовжуються обстріли. У складній ситуації знаходяться жителі Авдіївки. Там з волонтерською місією перебували южницькі капелани. Що відбувається у Авдіївці, на власні очі бачив керівник підрозділу капеланів. Нещодавно повернувшись, волонтери оголосили про новий збір речей. Одним із перших уже надали необхідну допомогу товариство «Червоний Хрест». Ну, на сьогоднішній день опять стала така проблема в буржуйки. Може, хтось буржуйку принесе. Це свічки, це лампи, які от керосинові якісь. Ну, все, що дає тепло на сьогоднішній день. Ми зараз збираємо такі продуктові набори, там, консервація, ну, длительного хранення, що може бути. Це сахар, мука, там, чай, консервація різна. Вещи, теплые вещи, потому что так как там эти бомбежки, так как там все это разрушено, люди нуждаются тоже в каких-то вещах. Принести речі можна щодня з 17:00 до 20:00 за адресою будівельників 3, телефон 066 168 42 18. Знову школярі. У Южному пройшли зустрічі випускників. 3 та 4 лютого колишні учні зібралися, аби пригадати шкільні роки. У стінах рідної школи їх, як завжди, зустрічали вчителі. Зворушливі зізнання та найтепліші слова у цей день звучали в актових залах. Про емоції випускників та вчителів – далі у нашому випуску. Зустріч випускників традиційно влаштовують у першу суботу лютого. Але у Южному більше шкіл перенесли захід на п'ятницю. Не відступили від традиції лише у авторській школі Гузика. Та незважаючи на який день було призначено зустріч, колишні учні знайшли час, аби завітати до рідних шкіл. У НВК імені В'ячеслава Чорновола зустріч випускників проходила у форматі незвичайних міні-уроків. Наприклад, літературознавство на основі казок та цікава математика від директора школи. Жонглер кинув м'яча так, що він полетів кілька метрів, а потім вернувся назад в зворотньому напрямку. Як це могло статися? Сам директор НВК Тарас Прокопечко зізнається, що цього року найбільше хотів би відвідати власну школу. Ну, я, крім того, що вчителі мають випускників, я сам ще був випускником. І, чесно кажучи, за всі роки навчання я тільки двічі був у своїй школі. Мені дуже приємно, що там ще працюють вчителі, які вчили мене, і я бачив, що вони повні сил, дві вчительки хімії і української мови, тобто за всі роки вони майже не змінилися. І у нас дуже сильний був потужний колектив, і мені хотілося б все-таки побувати в ролі того, хто прийшов на зустріч. Вчителька української мови та літератури Оксана Ворожбит також підготувалася до зустрічі з випускниками. До речі, наступного року вона святкуватиме невеликий ювілей – 5 років одного з випусків. Їх прийшло багатенько. Я думаю, що на наступний рік прийдуть усі, тому що наступний рік у нас 5 років. У нас буде такий маленький ювілей. Коли вони навчаються в школі, вони там сердяться, кажуть, я як закінчу школу, я ніколи не прийду. Ноги моєї тут не буде. А потім приходять і кажуть, о, ми так хочемо до школи.
На зустріч з колишніми однокласниками дехто з випускників поспішав навіть із-за кордону. Відчуття, я дуже щаслива, що прийшла сьогодні. Я навчаюсь в Польщі і я задля цієї зустрічі приїхала сюди. Старалася швидко здати всю сесію або приїхати до своєї рідної школи. У нас дуже дружний клас, ми насправді дуже часто збираємося разом, зустрічаємося, тому сьогодні також дуже щаслива. Вчителька географії Олена Арванінова у цей день зустрічає два своїх випуски. Першому лише рік, а от найстаршому виповнилося уже 16. Завжди хвилююся, тому що інколи не бачиш своїх випускників дуже довго, 10 років не бачила. В минулому році прийшов випускник, якого я не бачила 15 років. Я дуже рада бачити дітей, хочеться, щоб вони були щасливі, щоб все в них було, щоб все в них вийшло. Перший випуск, я вже навчаю їхніх дітей. Вони вже ходять і в 6 клас, в 5 клас, і вже в нас відносини більш такі, як товариські. На зустріч з колишніми однокласниками та вчителями прийшли і учні ЗОШ номер 1. У директора школи Ольги Верби цього року два ювілейні випуски. Сьогодні два моїх випуски були ювілейними. 30 років і 35. На 35 не прибули. Очевидно, свої справи якісь роз'їхалися. Більшість роз'їхалися. Почуття переповнюють душу. Чому? Тому що, по-перше, ти з випускниками зустрічаєшся, які вже стали відомими людьми в нашому місті, поза межами міста. Ганна потрапила на зустріч випускників вперше за 13 років. Аби пригадати шкільні роки та побачитися з учителями, дівчина приїхала з іншого міста. Дуже рада бачити своїх учителів. Вони не змінились, молоді, енергічні такі ж. Пожелала би їм здоров'я, терпіння, залишатися такими, як є, несмотря на тяжелу роботу. Щоб вони завжди сіяли, як сонце. Тобто, сьогодні було дуже приємно їх бачити. Вони не змінились, вони лучезарні такі залишились. У першій школі для своїх випускників теж підготували сюрприз. Піснею виконання вчителів завершився святковий захід. У нас работает замечательный учитель, поэтесса Оксана Константиновна Колотова. И, видимо, пришла муза, захотелось написать красивые стихи, обратилась к коллегам, получилась песня. Здесь пролетели быстро, как птицы, детские светлые дни. Пусть ни один из них не повторится, в сердце остались они. Пусть ни один из них не повторится. Дружня атмосфера панувала на зустрічі випускників ВНВК номер 2. Школярі, які закінчили школу 5, 10, 15 та 20 років тому, розповіли про те, як склалися їхні долі. До того ж, на ювілейних випускників очікувало спеціальне завдання. Твоє найярке розповідання школьних років. Вигнали з класу. Варіанти відповідів. Найярке розповідання школьних років. Перше – вигнали з класу. Далі. Сразу сюда? Нет, ты прочитай вопрос, а потом дашь свой ответ. А то мы, конечно, уже поняли. В общем, выгнали из класса. Дело было в младшей школе. Я очень сильно выявил из себя учительницу по этике. И я вышел из класса следом за своим рюкзаком. Аби пригадати шкільну атмосферу, випускники разом із викладачами станцювали вальс. Також колишні учні висловили побажання рідній школі та улюбленим вчителям. Тамарі Захаровні, звісно, здоров'я, і побільше здоров'я, як говориться, вагон і маленьку тележечку. І в школі, щоб оставалась така ж, як вона і є. Вона не міняється, вона та ж, школа та ж. По закінченню зустрічі вчителі поділилися своїми враженнями. Дуже велика різниця між дітьми, навіть кожних 2-3 років, розумієте, от покоління 2-3 роки міняється. Зараз діти дуже енергійні. Нравиться абсолютно все. Это все мое. Вот я в школе работаю 33 года и понимаю, что выбор сделала все-таки правильный. В авторській школі «Гузика» 4 лютого вирувала тепла і майже сімейна атмосфера. Адже, за словами директора школи, всі колишні і теперішні учні разом з викладачами – це одна велика сім'я. В актовій залі для випускників підготували танцювальні та вокальні номери. На зустріч завітали ювілейні випускники.
Я очень горжусь тем, что я закончила третью школу. Я всем говорю, что у меня была самая лучшая школа в городе, и благодаря ней я смогла поступить в университет. У меня есть диплом Кембриджского университета. Я преподавала в Москве, потом в Бразилии. Сейчас я работаю с Вьетнамом. И сейчас я, моя деятельность больше онлайн. Но мои ученики, они по всему миру. Мы практически каждый год собираемся. Конечно, жалко, что нет тех людей, которые живут в других городах. Белоруссия, Іспанія. Було б, звісно, цікаво побачити цих людей. Зі словами привітання до присутніх звернулися вчителі та директор школи Надія Гузик. Мені хочеться, щоб мої ученики слышали, це перше, слышали не тільки себе, а слышали окружаючих. Тобто, щоб вони вміли слышати і щоб вони вміли сострадати. Если они никому не сострадают, то это потерянное поколение. Человек без сострадания – это человек, который не может оценить, не может принять, не может простить. Я завжди хочу и вчу цьому дітей бути на землі людиною. Недаремно сказав Василь Симоненко – будь на землі людиною. Учень може бути відмінником, а може бути дуже поганою людиною. Закінчився вечір зустрічі випускників спільною фотографією на пам'ять. Южинські волейболістки 7 лютого зустрінуться з сербською Візурою. Гра відбудеться у рамках 1/8 Кубку ЄКВ. Зустріч обіцяє бути насиченою, адже обидві команди – молоді, енергійні та налаштовані на перемогу. До того ж, одна із волейболісток – Хімік – розпочинала свій шлях саме у сербській команді. Напередодні матчу волейбольний клуб «Хімік» провів відкрите тренування. Головний тренер Андрій Романович та ліберо команди Аліна Степанчук зауважили, що гра буде надскладною. Ну, хороший бойовий настрой, готовимся, готовились, смотрели, изучали, практиковали на тренировки. Ну, думаю, що готова. Ну, наскільки я знаю, от говорять, що у них очень хороша, неплохая подача. Целенаправленно летит и планер. Надо дать хороший прием. Потому что если будет, мы будем без приема, будет очень тяжело. И, соответственно, выбивать их с приема и выводить на простую игру. Не дивлячись на те, що команда молода, суперників, але вона вже з хорошою підготовкою, з хорошою базою, з хорошим досвідом і в лізі чемпіонів, і в молодіжних збірних на всіх рівнях. Срібні, більшість з них срібні призери чемпіонату Європи по молодіжці. Так що, розглядаючи всі матеріали, весь матеріал, який ми маємо на сьогоднішній день, команда досить потужна, досить серйозна. Так що один момент, який можна сказати, що легко не буде. Це були всі матеріали у випуску. Свіжий, очікуйте 8 лютого. На все добре, до зустрічі.